У німецькому місті Бонн розпочалась щорічна кліматична конференція ООН, яка триватиме 2 тижні. Вона має на меті втілити в життя пункти Паризької кліматичної угоди 2015 року. Держави, які підтримали таку ініціативу, взяли на себе зобов'язання скорочувати викиди парникових газів, щоб втримати глобальне потепління у рамках 2 градусів Цельсія на рік до показника доіндустріальної епохи. Політика американського президента Трампа заперечує глобальне потепління. Концепція глобального потепління була створена для китайців і для китайського виробництва, щоб зробити американське виробництво неконкурентно спроможним. Попри це, Білий Дім офіційно визнав таку загрозу, опублікувавши звіт науковців із Національного управління океанічних та атмосферних досліджень. Участь у конференції візьмуть близько 25 тисяч учасників. Зокрема, Ангела Меркель, Еммануель Макрон, Леонардо Ді Капріо, Арнольд Шварценеггер та багато інших політиків і знаменитостей. Конференція проходить у 2 місцях – колишньому урядовому кварталі Бонна, а також у парку Райнауе, де для учасників конференції зробили наметове містечко. Голова німецького міністерства з питань довкілля Барбара Гендрікс звернулася із закликом більше приділити часу в переговорах питанням глобальних кліматичних змін і захисту довкілля.